Чергова допомога на фронт. Із озерної Зборівського району громада разом із духовенством благословили на щасливу дорогу 30-тонну машину із провіантом. 50 комплектів військової форми, засоби гігієни, домашній хліб, випічка, вареники та інші харчові продукти. Власне, все те, що потребують наші захисники. Насамперед вирушають на першу лінію оборони, там, де рідше доїжджають волонтери. Про серця людей, які не втомлюються допомагати у наступному відеоматеріалі. 26 квітня ця осиротіла мама мала би зустрічати свого єдиного сина, однак війна переписала події. Щодень Надія молиться за синів українських. Свого вже немає серед живих. Помер героєм, відслуживши лише 3 місяці. Час мав би загоїти рани, але болить за усіх матерів, які втрачають і далі рідних. Єдина відрада – допомога у праці. Який біль терплю і які муки, то вам не передати. Не дай Боже нікому. Нехай Господь почує наші молитви і не скінчиться вже те все, щоб вже ті діти верталися додому живими і здоровими. І щоб не було більше новин, що знову привезли 200-го. У родину Марії Шестопалки також за 3 роки пекучої війни горе не раз стукало у домівку. Жінка наслухана від бійців про тамтешнє життя на фронті, тому покрихті об'єднує громади. Між волонтерами відповідає, як кажуть, за кухню. Лише за 2 останні місяці наліпила вареників 1000. Люди не втомлюються допомагати захисникам, набридло просити у керівників про приміщення, де б можна було постійно і спокійно працювати. Дайте нам в першу чергу приміщення, де би я могла тими руками під своєю командою, бо я все кажу, якщо я зложу руки так, то не буде нічого, діти не будуть мати що їсти, а я хочу, щоб діти мали що їсти, бо мені доля не байдужа. Моя родина похоронила 3, 9 стоять на позиціях. На жаль, у волонтерстві також діє схема від свята до свята. Найактивніше допомагають перед Різдвом, Великоднем, Днем Незалежності, приурочують сувеніри, вітання тощо. Насправді їсти хочеться частіше, відтак усі, хто взяв на себе місію волонтера, треба її виконувати. На Великодень всі поїдуть. Всі поїдуть волонтери, всі повезуть все священне, все. А оцей період, оцей весняний період, зараз дуже проблеми з продуктами харчування, з питною водою, з медикаментами, з паливомастильними для транспортних засобів. І цей період часу треба вистояти, цей місяць до Великодня. Тому ми цілий місяць збирали, зараз дуже тяжко вже, бо вже всі ми знаємо, що економічне становище в країні не дуже. І люди вже виснажилися, але з цією вірою, що ми переможемо, вони йдуть на зустріч. Дякуємо отцям. Саме головне, що ми досягли, це ми почали волонтери всі об'єднуватися. Духівники благословили волонтерів на щасливу дорогу і традиційно звучить гімн України як віра у перемогу. Yeah.